Гуцульський та центральні райони Миколаєва залишаються без опалення. Дощі, сніг та пониження температури. Європейський циклон на Миколаївщині. Новини на UA Миколаїв, в студії Валентина Гурова. Вітаю. На перетині вулиць Погранична та Третя Слобідська тривають роботи з усунення дефектів у тепловій камері. О 6-й ранку систему відключили та відкачали воду. Орієнтовний час закінчення робіт – 19:00. Інформацію підтвердив директор ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» Юрій Кішко. Без опалення в Інгульському та Центральному районах залишається 461 житловий будинок, 15 дошкільних закладів, 9 шкіл та 3 лікарні. До роботи планують залучити 2 бригади у складі 7 людей і 6 спецавтомобілів. Дощі, ожеледь, сніг та пониження температури. Миколаївщини дістався циклон з Європи. Про це розповів провідний синоптик обласного гідрометеоцентру Роман Мормило. Протягом 5-го числа, фактично, вже з найближчої ночі, ми очікуємо значні дощі у супроводі сильного вітру. 6-го числа, верніше, з 5-го на 6-го в ніч, дощ перейде у сніг, утвориться сніговий покрив по області і на дорогах уже ледиться. Також хуртовини і теж у супроводі сильного вітру, він навіть буде сильнішим, ніж 5-го числа. Місцями порив сягатиме 25-28 метрів за секунду. Протягом 5-го числа температура буде стрімко падати. Зранку буде десь 7-8 градусів тепла, а надвечір вже 0 і нижче нуля. У зв'язку із погіршенням погодних умов Державна служба України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області попереджає про можливе порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць, а також порушень електропостачання та роботи служб комунального господарства. Чи готове місто до хуртовини та як усуватимуть її наслідки, кореспондентам Суспільного розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Адміністрації районів залучатимуть до 62 одиниць техніки, зокрема снігоприбиральної. Від комунального підприємства «Елоавтодоріг» ще 26, сказав Олександр Герасіменя. Заготовлено більше 3000 тонн піщано. Підготували більш ніж 3000 сипучого матеріалу, піщано-сольової суміші. Більше 3 тонн чистої солі, є також чистий пісок, більше 300 тонн. Тобто посипковий матеріал готовий у повному обсязі, навіть з запасом. Окрім того, в лікувальних закладах у нас є 4 міні-трактори, які безпосередньо працюватимуть по лікарнях. Житлово-комунальні підприємства, які обслуговують житловий фонд, також готові. Є пісок, сіль та 17 одиниць техніки від міні-тракторів до спеціальних снігоприбиральних авто. Також Олександр Герасіменя говорить, вчора на позачерговому засіданні виконкому узгодили виділення 14 тонн дизельного палива та понад 5 тонн бензину на розчищення доріг та ліквідації ожеледі. Порадив водіям авто утримуватись від поїздок особистим транспортом та не залишати автівки на узбіччях під час снігових заметів. За інформацією управління охорони здоров'я, показник захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в Миколаєві становить на 31 січня нижче порогового рівня на 38,2%. Як проявляються симптоми та як вберегтися від захворювань – далі у матеріалі. 26-річний Максим Томчак – батько 4-місячного Івана. Роблять планове щеплення. Робити щеплення проти грипу малюку ще зарано. Воно допускається 6-місячного віку дитини. Проте чоловік каже, наступного сезону вакцинацію від грипу дитині зробить. Я вважаю, як і дружина, що так буде безпечніше. Я виріс, мені робили щеплення, дружина виросла, їй робили щеплення нашим батькам. І я правильно до цього відношусь. Головне, щоб самі вакцини були доброго. Доброї якості. Станом на 4 лютого у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 6 щеплення проти грипу зробили 2 сотні пацієнтів. Якщо ви вирішили захистити себе або свою дитину від грипу, ви звертаєтеся до свого сімейного лікаря, який огляне дитину або дорослого пацієнта. На момент вакцинації людина повинна бути здоровою. Якщо немає ніяких протипоказань в анамнезі, далі буде рекомендовано придбати самостійну вакцину в аптечній мережі. Найбільш сприятливим періодом для розповсюдження грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій є період з жовтня до квітня.
Станом на 4 лютого грип у пацієнтів Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 не виявлено. Діагноз ГРВІ поставили 300 пацієнтам. Є підвищення захворюваності, але воно не дуже таке стрімке. І ці запобіжні заходи, які провели в шкільних закладах, вони, я вважаю, були зроблені вчасно. І вони, може, і це знизило рівень захворюваності. Якщо порівнювати з минулим роком, то в минулому році більш стрімкий був рівень захворюваності. В цьому якось не спостерігається такого. За словами лікарки Тетяни Цимбал, найбільш вразливими до захворювань є діти до 3 років, вагітні та люди з хронічними захворюваннями. Грип протікає, спостерігається рідше, але протікає важче. Значить, перш за все, які виникають симптоми у хворих, це підвищення температури тіла. Може бути і субфібрильна до 38 градусів, а може бути і вище до 40, якщо це грип важкий перебіг. Ломота в м'язах, нежить, головна біль, біль в животі може бути спостерігатися, кашель. А ГРВІ воно протікає легше, температура не така висока, біль ломота в м'язах може бути відсутня, але нежить може бути, кашель, нежить, може бути такі симптоми інтоксикації. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому в мене все. Про ці та інші новини дізнавайтесь о 17-й годині на UA Миколаїв.